Не так давно у культурній столиці країни відбулося авторське читання еротичної поезії від львівської письменниці Олі Кльової. На вечорі були представлені вірші, які увійшли до збірки під назвою «Поза 100», яку вже найближчим часом побачить світ. Це буде зовсім нове, неочікуване, відверте, без жодних табу, пікантне, з нотками екстравагантності, видання, шматочку якого кожен з читачів побачить і, можливо, навіть знайде там себе. На дійстві була і наша журналістка, яка про все розповість вам набагато детальніше, тому в жодному разі не перемикайте. Скільки ж уже книжок написано про кохання, еротику та секс? Ще навіть антична література була відома своєю інтимною відвертістю. А що ж говорити про сучасних авторів? Як відомо, не лише жіночі романи можуть заглибити в чуттєві нетрі, а й короткі розповіді, новели та вірші прекрасно справляються із цим завданням. Відсутність будь-яких заборон дали можливість сучасним авторам писати про найпотаємніше, без усіляких табу. Тому синергія еротики, інтиму та поезії дала вибухову суміш, яка не залишить байдужим жодного читача. І яскравим підтвердженням цих слів є творче надбання молодої поетеси Олі Кльової, що стало дивовижним сплавом бажання і пристрасті, які випереджують події. Оля Кльова – це, скажімо так, це моя подруга, ми з нею знайомі вже дуже багато років. І з її творчістю я ознайомився ще під час нашого знайомства в одному із пабів у Львові. Ну і таким чином ми з нею почали співпрацювати, також долучили її до нашого проєкту. І от зараз ми організовуємо для неї таке шоу. Ми будемо порушувати тему еротики. Це дуже цікава тема для всіх, особливо для чоловіків і для жінок також. Це буде дуже відверто. Я думаю, що всім глядачам це сподобається. Дуже багатьох жанрах. Я писала психологію, історію дуже багато, але завжди вабила власне еротика. Але як прийнято в нашому суспільстві, я боялась. Ну, люди з Боченка і все. А після такого переломного етапу в моєму житті я була в реанімації, я зрозуміла, що час діяти, чекати нема чого. В нас, от у Львові, люди більше такі закриті до цієї теми. Вони, їм треба подумати, їм треба все переосмислити. На Східній Україні, на Півдні часто замовляють. Ми не висилаємо новою поштою, навіть за кордоном замовляють, так само висилаємо. Тобто звідти люди більше цікавляться, вони більш відкриті. Але нічого, працюватимемо далі. І справді, чомусь на відміну від жителів країн Америки, наші люди соромляться відкрито та відверто говорити про тему сексу. Можливо, це вплив застоєних радянських стереотипів, або, може, специфіка виховання. Про це та багато іншого ми запитали у відвідувачів дійства. І ось які відповіді нам вдалося отримати. Ну, все насправді дуже просто, все в нашій голові. Просто нас так запрограмувало певне середовище, якому ми виросли, це раз. Друге, це все ж таки якась релігійна течія, до якої належить людина, теж якийсь дає там блоки для людей. Насправді це дуже такі прості речі, які близькі для кожного з нас. Чому про це не можна римовано писати і ще цікаво бути читачем чи глядачем цього дійства, так як сьогодні, наприклад. Я коли перший прочитав вірш Олі, перед тим, як я вирішував брати її в продакшн чи не брати, я прочитав перший вірш, і мене він дуже так сильно зацікавив і пронизив. Я побачив в цьому щось нове, те, чого немає ще в Україні, те, над чим можна працювати і подати для України як хороший, не тільки комерційний, а й такий духовний проект. Я думаю, це, по-перше, виховання, і це все-таки вплив колишніх поколінь, які все ж таки були виховані в Радянському Союзі. Але я думаю, що ми все-таки змінюємося, ми більше йдемо в Європу, і вже молодь більш відкрита на такі теми розмовляти і дивитися, щось пізнавати для себе. Впливає виховання, впливає закомплексованість людей, невпевненість в собі і в людях, які їх оточують. Мені здається, це вже, мабуть, більше стереотипи, тому що навіть якось і по телебаченню, і навіть я от зі своїми друзями, там, не знаю, молодь вже обговорюють ці теми, обговорюють значно глибше, мені здається, типу, і виводити це ще на більш широкий формат, на публіку, в заклади такого типу, це круто.
Словом, для тих, хто з певних причин не зміг відвідати вечір читання поезії Олі Кльової, повідомляємо, що її перша збірка вже є у продажі, і якщо ви хочете поповнити свою бібліотеку чимось направду цікавим та пікантним, тоді ця книга стане чудовим її довершенням. Каріна Бойчук, Андрій Сладков, Павло Кінас, Львів Арт.